791-й день війни. Олексій Маркулов, Анастасія Мустенко, МНДМС. Настя, привіт. Привіт, доброго часу доби. Не знаю, коли ви побачите це відео. Як ти, розкажи? По традиції. Переконалася в тому, що наша професія важлива. Я маю на увазі медійників, журналістів. Слухай, мені наші зустрічі з тобою, цей початок нашого діалогу, нагадує зустріч з психотерапевтом. Такий. Добрий день. А як хто з нас ви? Хто? Давай як вирішимо. Хто перший халат, тоді, хто і лікар, знаєш? Ладно, продовжуємо. Я поділюсь позитивом. Вишка в Харкові. Почекай, я поділюсь. А вишка, це не позитив, так. Да. Ти поганий психотерапевт, ти не дослуховуєш. Okay. Той факт, що вони, пам'ятаєш, на початку війни вони намагалися поцілити у вишку Київ, в Києві. Я бачив, там багато людей загибло. Да. А тепер про Харків. Тобто ідея така, дестабілізувати соціум можливістю отримувати інформацію. Я пам'ятаю, що в мене ця ідея була про те, що наша професія все-таки важлива, ще на початку війни, коли люди, які були в окупації, потім виходили з неї, говорили, що нам бракувало їжі, нам бракувало ліків, ну, комфорту ніякого, тому що холод, там немає води і так далі. Але найбільше ми потерпали від того, що ми не володіли інформацією, ми не знали ситуації. І це найбільше дестабілізовувало. Як там, куди вже просунулись наші, чи там ідуть уже за нами, чи які перспективи. Ну, що-небудь треба людині знати. Це впливає на настрої в соціумі. Але дуже то, що ну, вишка впала, то, звичайно, то так, я до того, величезна що... втрата. Але, знаєш, у нас є інтернет. І... Да, є інтернет. Голова дякую Харківської ОВА сказав, так, що ми надаємо інформацію далі шляхом інтернету, кабельного телебачення і так далі, і так далі. Але йдеться про те, що ворог цілить у вишку не дарма. І це значить, що наша робота важлива, наша, інформаційників. І я ще раз подумала, знаєш, коли в мене бувають там муки совісті, я мало роблю, треба робити більше. Ну, оці всі штуки, які, мабуть, кожен з нас ситуативно проживає, воно хвилями накочує. Потім думаю, ні, мабуть, ми робимо окей, тому що інформація – це теж важливо. І тут ти диш, вишка. Тобто, мою цю думку ворог підтверджує системно. Я дуже бажаю колегам з Харкова не втрачати оптимізму і передавати інформацію вашим глядачам, споживачам, усіма можливими способами, тому що люди кажуть, що їм це потрібно. Ті люди, які побували в окупації, це підтверджують не раз. Ба більше працюють ще закордонні ЗМІ, і вони ще передають інформацію. Да, да. І це теж дуже важливо. Обожнюю, кожного ранку дивлюсь і всім раджу. Вони і це теж молодці. Дуже важливо. Щодо, переходимо все-таки ні, до позитиву. Тепер я одягаю халат. І, Льош, як твої справи? Як настрій? Настрій гарний, тому що я все-таки зміг проїхати вулицею Героїв України. Нарешті. Боже, треба сказати вам по секрету, що Олексій щодня, він живе, можна сказати, де живе? Звичайно, так. А фани мені вже погрожувало, вже можна. Да? Да. А фани тебе будуть доймати. Олексій живе в районі... Пацаєва, да? Так називається? Так, так. І кожного дня добирається на роботу вулицею, там, де виконують ремонтні роботи. Давно вже їх почали виконувати. І ремонтні роботи, і щось там провалюється постійно. І оце кожен ранок ми слухаємо, а іноді навіть дивимося, а іноді навіть і ви бачите, бо Олексій знімає, як виконують ремонтні роботи. От залежно від того, як їх виконують, такий настрій в Олексія. Тому як сьогодні? Проїхав по Героїв України, проїхав по Чорновола, дяка Богу. Але, знаєш, саме таке цікаве, що коли я вчора знімав Героїв України, там дуже багато було робіт. По-перше, маленьке це кільце. Там стояли якісь машини аварійні, але щось відсмоктували. Я зв'язувався, і міськрада, ну ти чула, та, і Шворок, водоканал. Ніхто нічого не знає, що там відбувається. Я підходив, я підходив до людей. Да, що за відсмоктування, на Герої України? Ніхто нічого не знає. Я підходжу до людей, закриваються двері, і на автівках уїжджають. Я в кущак. Чатую, а вони ще... повертаються і продовжують робити. А, повернулися. То що хотів сказати, що от вже вчора б закінчили, так ні же. Так ні же. Я Олексій Меркулов, Сібін і давай оце. Я все. Так думаю, щось з каналізацією, от хто але затримує це не точно. Ремонт дороги. Так. Тому які прогнози? Те, що прогнози, ти бачиш візуально? Я не знаю. Ну це просто попис, тому що окрім автівок, які не можуть проїхати нормально, аварійна ситуація, ще пішоходи біля цього кільця, люди не можуть пройти, тому що, по-перше, розмітки немає. По-друге, машини рухаються якось не, як це сказати, не по черзі, тому що нема світофора.
Ну, хто перший впхався. Я тобі скажу, мені як водієві стало складніше. Вони біжать просто. Так, як доведеться. Як ото, знаєш, як курчата, є можливість перебігу. Мені, як водієві, стало складніше з цим кільцем. Я не знаю, чи це в зв'язку там з моїми вміннями, невміннями. До речі, да, водіння, да, я теж казав, до речі, оператор Сережа, привіт, він сказав, що кільце – це нормальна практика для Європи. Угу. Ну, можливо, для Європи нормальна. Ми, ну, я так не скажу, тому що вчора, до речі, зустрів поліцейську. Допоміг їй заправитись, їй потрібна була лійка для бензину. Ти так, взяв контакт, звичайно, інстаграм, все таке. І вона сказала так, що кільце – це просто пипець. Саме це чи загалом? Да, саме це пипець, тому що воно маленьке, розмітки немає, і там, коли на нього з'їжджаєш, то дві автівки, які там вже на кільці, то велика вірогідність того, що вони зіткнуться. І вже це не раз було. Я як роблю? Я чекаю, там їду, коли тролейбус буде, і я за ним їду. І він розчищає дорогу, і я за ним їду. Лайфхак. Що пішоходом робити? Да. Пішоходами бути там небезпечно. Не про небезпечність. Небезпеку, яка може нас чекати там, де раніше її не було, або де ти здивувався б, що вона тепер є. Говоримо сьогодні з гостею, яка до нас прийде вже за хвилину буквально, про безпеку праці. І такі цікаві дані, перш ніж ми зустрілися з пані Іриною, яка, до речі, є заступником начальника управління інспекційної діяльності у Кіровоградській області, міжрегіональне управління Держпраці, то вона дала статистику нам, ось пані Ірина вже приєднується, яка свідчить про те, що професії, що раніше були небезпечними, сьогодні вже не на першому місці небезпеки, а є інші галузі, які сьогодні через війну стали дійсно більш небезпечними, ніж були раніше. Окрім довоєнних, да, от порушення мов праці. Тобто і тут війна вплинула. Ще і війна. А ще війна 14-го не забуваємо. І повномасштабне вторгнення. Так. Пані Ірино, спасибі, що ви з нами в студії вже є. Отже, про що якісь такі реперні точки, да, говорить статистика? Якщо я зараз буду фантазувати, ви мене поправите, щоб було вірно. Якщо раніше, до прикладу, там було більш небезпечно працювати на шахті, там, здається, навіть на пенсію йдуть раніше, ніж там в інших професіях. Це залежить від умов праці. Так, так. То чи сьогодні зберігається ця тенденція? Тому що ми, наприклад, часто бачимо, що потерпають сільгоспвиробники, які працюють на полі, і здавалося б, да, що може загрожувати їм. Але якщо це південь, якщо це території, які були в окупації, а сьогодні ми їх повернули, то реально на поле страшно виїхати. Слава Богу, Кіровоградщина, ну, як мені здається, не в такій зоні ризику, але тим не менш є якісь уламки. Воно ж вгору не летить, коли його збивають, да? Воно вниз падає будь-якого. Так, а ще не розривається щось так. А може і таке бути. Отже, розкажіть, чи дійсно змінилася ця тенденція і в який бік? Дякую. Дякую за те, що запросили. Дуже актуально на сьогодні порушити саме ці питання, тому що 28 квітня відзначається Всесвітній день охорони праці. Це день не святкується, це день вшанування пам'яті загиблим працівникам на виробництві. І початок почалося ще в 1990-х роках американськими і канадськими працівниками разом з профспілками. Вони саме вшанували пам'ять в цей день загиблих на роботі. Дійсно, статистика дуже строката. І вона щороку строката через умови, через ті фактори, які впливають на працюючу людину. Якщо ми беремо довоєнний час, це була одна статистика. Так, найбільш травмонебезпечні були такі галузі, наприклад, як гірнича. Так, да, але це не факт. Тому що фактично в нашій області щороку йде і превалює статистика найбільшого травмування в соціально-культурній сфері. Це для мене тому що вона найбільша. Тому що це медичні заклади, це медичні заклади, це заклади освіти, це заклади соціальні, це бюджетні організації. І знаєте чому? Найбільший вид травмування – це падіння по статистиці, як до війни, так і на сьогодні. Через падіння банальні під час пересування по території, по робочих місцях. Падіння з висоти, які дають більш тяжкі наслідки травмування. Так що на сьогодні, враховуючи, якщо брати перший квартал 2024 року, на першому місці це енергетика. В першому кварталі 29 у нас по Кіровоградській області працівників травмовано, з яких 10 внаслідок прильоту.
10. Тобто, ну, і один таки, та, із смертельним наслідком. Дуже на Кіровоградщині? На Кіровоградщині. Спеціальні розслідування проводимо ми таких випадків. 10 під головуванням Держпраці. І 10 працівників травмовано, один смертельно. І це об'єкти критичної інфраструктури. На жаль, я не можу озвучити. Ясна річ. Якщо брати, порівняти з минулим роком, в минулому році внаслідок прильоту у нас була травмована одна працівниця соціально-культурної сфери, яка була травмована уламками скла. Якщо брати 22-й рік, із усіх травмованих 75 чоловік, 18 було травмовано внаслідок прильотів. Пані Ірино, і це кваліфікується... І 6 смертельно. В 2022 році. Це кваліфікують як травму на виробництві, адже це винна то війна, все так. Одно це кваліфікують як це травму на виробництві. Це кваліфікується і є вид такий дії, розподіляється по постанові, по порядку розслідування нещасних випадків гострих професійних захворювань, постанова 337 від 2019 року, там є кваліфікація саме таких випадків і кваліфікується за тим видом, як наслідок агресії, бойових дій. Чи є от питання щодо сюжету про Новокостянтинівську шахту? Коли людина була на місці, вона працювала, придавила вагонеткою, дуже там травм була... Легені постраждали, серйозно. Розриви легені. І керівництво, начебто, за словами героя, хотіло оформити побутову травму. Такі були не... Це до чого? Чи актуально це зараз? І чи є якась от статистика по таких випадках? Чи є розслідування? Звісно, неофіційно пропонували. Ну, в розмовах. Ну, звичайно, так. Зрозуміло. Ну, на сьогодні, так як у нас обмежені функції в наглядовій діяльності Державної служби України з питань праці та її територіальних органів, дуже велику кількість ми проводимо інформаційно-роз'яснювальні роботи. Тобто роботи з суспільством, з населенням, робота з працівниками, з колективами для... недопущення травмування по тим чи іншим роботам та експлуатації там об'єктів підвищеної небезпеки, якихось машин, установ, установок, там якихось обладнання, так? І ми проводимо однозначно розслідування. Розслідування проводяться, як я вже сказала, згідно порядку 337, там є класифікатор. Є розслідування, те, що розслідуванню підлягає будь-який випадок травмування працівника у робочий час, на робочій території – це однозначно 100%. Вимога, якщо працівник травмувався і не був на роботі, на лікарняному, хоча б один день. Угу. Тобто, якщо він травмувався, йому надали першу допомогу, він продовжує травмуватися, такий випадок розслідуванню не підлягає. Угу. Але специфіка розслідування, вона залежить від тяжкості травми. Якщо це легка травма, її розслідує підприємство. Саме своєю комісією створюється комісія згідно порядку. Там так і було. Так, обов'язково. Так, але не одразу там було. Але почекайте. Не може бути зацікавленість одного підприємства. Тому що обов'язково, згідно порядку, туди включається представник пенсійного фонду. Тобто там вже є представник іншої організації. В такій комісії повинен бути обов'язково представник профспілок, до якої відноситься працівник. Там дуже все класно було щодо профспілки. Вам доводилось стикатися з тим, що вам, так як цьому потерпілому, пропонували не побачити, кваліфікувати якось трохи по-іншому? Однозначно ні, тому що нас бояться, у нас принципова позиція до цього. У нас всі заходи превентивні спрямовані на недопущення приховування травматизму. Ми співпрацюємо з медзакладами, тому що деякий прихований травматизм ми виявляємо за счет екстрених повідомлень, які нам надають медичні заклади. Розумієте? Навіть для нас є оголошення в засобах масової інформації. Дякуємо вам за це. Будь-які інші колективи, профспілки допомагають нам в цьому питанні. І тому ми фактично стараємось не допускати прихованого травматизму. Розумієте? Життя таке, воно як бумеранг. Якщо людина травмувалась, їй заплатили, щоб вона не подавала на або заяву, або не повідомляла, так, в установленому порядку про те, що вона травмувалась, і інші працівники промовчали. Є такий бумеранг, як ускладнення хвороби. І тоді вже починаються скарги. І тоді все рівно
виходить спецрозслідування вже під головуванням державних інспекторів територіальних органів Держпраці. Тобто немає сенсу. Роботодавець повинен прийняти це і потім вжити заходів для того, щоб в подальшому не допускати таких виробничих травм. Немає нульового травматизму. Ми до нього йдемо, мріємо про нього, щоб у нас зазвичай не було ніде ніякого травматизму, щоб все було добре. На це, на нашу роботу впливають небезпечні фактори, там фізичні, хімічні, біологічні, там природні, психофізіологічні на сьогодні активно впливають на працівника. Але те, що на нас впливає, ще є такий, як людський фактор. Ми не можемо очікувати навіть від себе, що ми зробимо через 5 хвилин. Ну, слухайте, 5 хвилин, мабуть, ще можу прогнозувати. Ну, пані Ірино, стосовно відповідальності роботодавців, те, що ви бачите сьогодні, ви давно в професії, можете якийсь діагноз поставити соціуму саме в частині роботодавців. Вони стали більш відповідальними? Вони ж і себе так захищають, не тільки свого працівника. Так, розумієте, що таке робота? Це сім'я. Якщо в сім'ї гарний господар, сім'я в безпеці, сім'я в комфорті. Так і на роботі. І коли ми проводили до війни планові перевірки, вони щороку відбувалися згідно планування. Це дуже видно, коли заходиш на підприємство і видно, де гарний господар, а де так собі, а де просто працює на себе і створює при цьому кабальні умови для своїх працівників. Так і на сьогодні. Але на сьогодні пішла більше відповідальність. Хочу вам зазначити, знаєте чому? Брак кадрів. Через війну багато мобілізовано найкращих працівників. І вони найкраще зараз нас захищають, держать кордони. І тому брак кадрів, трохи ми звернули увагу на те, що роботодавці почали берегти своїх, особливо виробничі професії, особливо галузь АПК. Тому що, розумієте, наприклад, от в 2022 році, скажу вам приклад, голова фермерського господарства загинув сам. Чому? Він не професіонал. Забрали тракториста його на війну. Ми українці, ми не можемо, щоб поле стояло. Порушив техніку безпеки? Не можемо. Але він не професіонал, сів на бульдозер, обробляв земельну ділянку, потім там були неполадки і гідравлічною системою, частина гідравлічної системи, він отримав смертельну травму. Тобто не професіонал, він сів. І, на жаль, сьогодні така тенденція є в АПК. І це треба враховувати. Тому керівники на сьогодні, які тримають колективи, максимально при спілкуванні, при превентивній роботі тримаються за свої кадри і більш-менш створюють їм комфортні умови. Я працював в цеху, я знаю, що це умови праці, тому що коли обладнання, воно чи працює, чи не працює, а тобі треба зробити план, то ти це робиш. Але ще потрібно мати кваліфікацію, щоб це зробити. Так, Настя, пам'ятаєш нашу дискусію таку р'яну? Що ти казала, я говорила, що відмовиться, не робиш. Я цього робити не буду. А я працював 5 років, і я такого не знаю. Мені сказали зробити. І я це роблю. Можливо, це неправильно, але копійку заробляв. Я вважаю, що неправильно. Чому? Тому що ти маєш нести відповідальність за себе сам. Так, я довіряю своєму керівникові, звісно, як інакше. Я б тоді не працювала там разом з ним. Але він може не знати якихось нюансів, деталей, саме конкретно цієї задачі. І якщо ти бачиш, що щось пішло не так, то ти маєш сказати, ні, я робити цього не буду, бо аргументувати. І якщо все-таки наполягають на виконанні задачі, попри речі, які пішли не так, ти маєш сказати, ні. Мені доводилось говорити ні, але там швидше було питання в іншому, там, скажімо, якісь етичні, як на мене, речі я не могла собі дозволити виконувати. І тоді я говорила, що я цього робити не буду. За 20 років своєї діяльності мені доводилося чути у відповідь, що тоді ти позбудешся роботи, тоді я позбудусь роботи. Це для мене, знаєш, це теорія вибір. І практика. Це завжди вибір. Тоді звичайно, ти позбудешся роботи, так. Звучало мені, тоді я її позбудусь. Я з вами згодні, у вас сучасний європейський підхід до праці і до безпечної праці. Чому? Тому що на сьогодні галузь охорони праці, вона перебуває, як і більшість галузей, навіть у воєнний час, в стадії реформування. Ми пристосовуємося до стандартів Євросоюзу. І там одна із прерогатив, що ми не повинні працювати. Працівник
перший повинен розповісти, де в нього небезпека. Не прийти йому керівник або якась відповідальна особа, як у нас зараз кажуть, інженер по охороні праці. Це воно вже викорінюється, це питання, тому що зараз на першому місці це йде як безпека та здоров'я на роботі. І це по проєкту закону, вже є проєкт закону, який опрацьовується, саме безпека здоров'я, безпека і здоров'я на роботі працівників, не як охорона праці. Угу. Але на сьогодні що ми маємо? Ми пристосовуємось безпосередньо до європейських стандартів. Що передбачено? Передбачено зменшення впливу нормативно-правових актів, а збільшення ризикоорієнтованого підходу до організації безпечних і здорових умов праці. Це превентивно, так, правильно. А? Така превентивна міра, так. Ні, це господар, розумієте, гарний, йому не треба знати норми, правил. Клепку він має мати в голові. Так, ну, я ще кажу, що бачити, це спочатку буде, да, самого да, спочатку. Росточку. І початок це йде від працівників, не від роботодавця. Працівник не повинен боятися сказати, мені тут заважає, а тут мені треба прибрати, а тут я можу, мене може вдарити струмом, а тут мені некомфортно, а я дуже втомлююся, коли я роблю цю роботу, мені треба більші перерви, розумієте? І тому, якщо працівники будуть з таким європейським підходом, як ви зараз сказали, то буде значно менше травматизму. Звичайно, тому що це значно. Відповідальність кожного персонально має бути перед собою і перед колективом. До речі, передбачена відповідальність законом України про охорону праці, стаття 14, перший абзац, він визначає і встановлює, що працівник зобов'язаний безпосередньо піклуватися про свою безпеку і про безпеку оточуючих. Тож, глядачі, напишіть, будь ласка, в коментарях, що у вас на виробництві, тому що, ну, я трошки дивлюсь на це як зі сторони, як, знаєте, практика та теорія. От для мене це таки 5 років, і я знаю, як це робиться. Можливо, це моя практика була, можливо, на інших територіях не так, і на Кіровоградщині чи не, інші не так. Чи на інших підприємствах. Так, ну, у мене така історія була. Спасибі вам за розмову сьогодні. І так, дійсно, я підтримую Олексія в тому, що пишіть про ваш досвід і, можливо, якщо є якісь випадки, про які варто розказати більше кількості людей, то ми готові підтримувати це інформаційно. А загалом я за те, щоб кожен відповідав за себе не тільки в частині охорони праці. А не чекай, поки хтось про тебе подбає. Подбай про себе сам. Дякую. Дуже гарні слова. Дякую. Спасибі. Олексію, хочу ще сьогодні говорити про тему, яка, по-перше, мені цікава, і ми відслідковуємо нашу редакцію. Неможливо про неї не говорити. Так. От неможливо, тому що, вибачте, перебуваю, але да, час це чомусь схоже... ти перебуваєш. Ну, і тому нічого. Я закінчу. Давай. Я зараз про Романа Червінського. Так. І чому така увага прикута до цієї теми? Тому що, по-перше, відбувається суд наразі саме в Кропивницькому, і тому що це, ну, все-таки така особистість, яка відома достатньо на всю країну, і випадок його резонансний. Запросили до розмови адвоката Романа Червінського, одного із, це пан Віктор Василюк, з яким ми будемо спілкуватися, але дистанційно, тому що ми в Кропивницькому, а пан Віктор в Києві. Але попросимо наших колег допомогти нам з'єднатися, так би мовити, і почати розмову. Отже, чи маємо ми вже нашого гостя на зв'язку, товариство? Пане Вікторе, ви нас чуєте? Так, доброго дня. Добрий день, чую вас. Чую, добре. Вітаємо. Спасибі, що знайшли можливість з нами спілкуватися. Нам важливо спостерігати далі за розвитком подій, через те, що ми тривалий час, пане Вікторе, висвітлюємо цю тему, як, власне, і багато інших наших колег, тому що це резонансно для України загалом, але й для Кропивницького, бо саме сюди перемістився суд. Ми, наша знімальна група працювала під час усіх цих судових засідань. Окрім того, де, власне, і вас не було. Мається на увазі, куди і вас теж не пустили, не запросили, чи там, не знаю, правильне підкресліть. На даний момент, давайте почнемо з якихось людських речей. Чи відомо точно, де перебуває Червінський і в якому він стані? Бо я пам'ятаю, що там був момент з необхідністю особливого харчування для нього, згідно стану його здоров'я. То чи закритий цей аспект? Ну так, я перш за все хочу подякувати вас, що ви підключились для освітлення цієї справи, тому що це дуже важливо. Ця справа є політично замовною, і саме розголос може допомогти
спасти героя розвідника Романа Червінського. 19 квітня, ви знаєте, під час судового засідання в місті Кропивницькому, в Кіровоградському районному суді, судді оголосили перерву, вигнали адвокатів з зали судового засідання і утаємнично провели судове засідання без адвокатів і продовжили незаконно, безпідставно продовжили термін тримання під вартою героя розвідника Роману Червінського, тому ще на 2 місяці. Але про це ми дізналися лише 3 доби поспіль після того, як ми вже звернулись до Європейського суду з прав людини. Ми звернулись у всі можливі і неможливі інстанції, щоб дізнатись, де знаходиться Роман Червінський. Нам ніхто нічого не повідомляв. По сьогоднішній день ми знаємо тільки після того, як ми звернулись до Європейського суду з прав людини, чи пов'язано це, чи не пов'язано, не зрозуміло, але нам надіслали ухвалу, цю ганебну ухвалу суду, відповідно до якої було продовжено термін тримання під вартою до 17 липня. Угу. Так. І після цього ми дізналися, що Роман Червінський знаходиться в СІЗО Кропивницького. Туди одразу направились адвокати, але ніяких зустрічей не вдалося провести. Більш того, вже подавали клопотання адвокати про те, щоб дружині надали доступ і надали побачення з Романом Червінським. Але, на жаль, ніхто нічого ніяк не реагує. Роман Червінський знаходиться поки що у стані невідомості для нас. Ми не знаємо ні як його там годують, ні в якому він стані знаходиться. Ніщо там з ним взагалі робиться, да? Можливо, його там катують, але зараз ніякої інформації про це немає. Ми знаємо лише те, що стан здоров'я під час перебування в СІЗО СБУ у Романа погіршився. Йому була призначена особлива дієта, але, на жаль, ніхто цієї дієти не виконує. Його продовжують харчувати тими харчами, які там просто надаються в СІЗО. Дружина не може йому передати ніяких домашніх харчів, щоб він нормально харчувався. І таким чином, більш того, ще після нашого звернення до Європейського суду з прав людини з приводу його здоров'я, вже почали суди виносити рішення. Це для того, щоб повідомити Європейський суд, що ми дуже стурбовані станом здоров'я Романа Червінського. Суди почали виносити рішення про те, щоб зобов'язати СІЗО надати медичну допомогу Роману Червінському. Але, на жаль, по сьогоднішній день ці судові рішення не виконуються, ігноруються, і таким чином Роман Червінський знаходиться в стані здійснення на нього тиску через катування, тому що Європейський суд прав людини визнає ненадання медичної допомоги як катування. Тому пане Віктор, хто виніс рішення про те, що ця особлива дієта потрібна? Які лікарі такого висновку дійшли? Він проходив обстеження в, я не пам'ятаю, як цей медичний заклад називається, було йому через там зусилля адвокатів було проведено обстеження. Лікарі зробили такий висновок. Я не пам'ятаю там точно, як він називається, цей лікарняний захід. От, і після цього, всім і викликала швидка допомога. Під час судового засідання Роману було зле, викликалась медична допомога. Медична допомога, лікарі швидкої вкололи йому якесь знеболювальне. Потім під час судового засідання Роману знову було зле, і адвокати заявляли клопотання про те, щоб негайно надати йому допомогу медичну, але судді і прокурори повністю ігнорували клопотання адвокатів, і така медична допомога не була надана. І на сьогоднішній день вона не надана.
Пане Вікторе, ну це вже як, як то кажуть, вивод слідства. А розкажіть, будь ласка, 19 квітня мав сплинути запобіжний захід тримання під вартою. Що, чого наразі екс-розвідник в СІЗО? Які механізми були використані, та чи взагалі це законно? Що відбувається взагалі? Ну, дивіться, щодо обрання запобіжного заходу герою розвідника Роману Червінському, по-перше, вже рік він сидить незаконно. Тобто суди, не маючи жодних підстав для такого суворого запобіжного заходу, продовжують його, там, арештували його і продовжують йому цей термін тримання під вартою. І вже 19 квітня він мав би закінчитись. Вже Шевченківський суд, районний суд міста Києва, відмовив прокуратурі у продовженні на 2 місяці, продовжив лише на 15 діб цей термін тримання, і він оце мав би закінчитись 19 квітня. В судовому засіданні в Кіровоградському районному суді Кіровоградської області необхідно було розглянути питання про продовження чи не продовження цього терміну, чи зміну запобіжного заходу, чи взагалі відмову від обрання запобіжного заходу. Судові засідання тривали 3 дні, і це було достатньо часу, щоб розглянути всі питання, які необхідно було. Але суд оголосив, як вже я вже говорив, суд оголосив о 18-й годині, десь 10 хвилин приблизно, оголосив перерву в судовому засіданні, сказав, що переноситься слухання справи на інший день, і він адвокатів повідомить, коли буде цей дата і час проведення іншого судового засідання. Але тишком-нишком, о 10-й, десь по нашим же даним, приблизно о 10-й годині, провели таке таємне судове засідання без адвокатів, з прокурорами, і незаконно, безпідставно, на підставі статті 615 продовжили термін тримання під вартою Роману Червінському. Що таке стаття 615? Це стаття, відповідно до якої у військовий час, якщо немає можливості провести судове засідання, то запобіжний захід у вигляді тримання під вартою може бути продовжений автоматично. Але в чому нонсенс всього цього? Більш того, що там судове засідання тривало поспіль, але судді в судовому засіданні продовжують тримання під вартою, вказуючи на статтю, яка говорить про те, що у разі неможливості проведення такого судового засідання має бути продовжений. Тобто повністю незаконне рішення, і більш того, це дуже така опасна практика, яка зараз встановлюється. Якщо зараз оце рішення, яке вже виніс Кіровоградський районний суд Кіровоградської області, буде підтверджено апеляційним судом, до речі, ми вже, адвокати, подали апеляцію, і сподіваємося, що вона не так буде розглядатись, як в Києві, місяцями, а встановлений законом термін буде розглянута, оце буде цікава практика. Чи Конституційний суд візьме на себе ризик залишити це рішення в силі, і таким чином вони просто позбавлять Україну необхідності проведення судових засідань. Вони будуть, тобто це створення прецеденту, так? Я вірно розумію? Ви говорите про прецедент. Зараз ви вже десь почали... Дуже опасного для України прецедент. Дуже опасного. Ви вже почали відповідати десь на питання про кроки адвокатів Червінського, що буде зроблено, ви сказали. Чи відомо вже, коли буде засідання апеляційного суду? Про засідання апеляційного суду ще нам не відомо. Вже ми отримали повістки на 24 травня на 11.40. На підготовче. Це буде продовжуватись підготовче в Кіровоградському районному суді Кіровоградської області. І ще зверніть увагу, коли необхідно було обрати запобіжний захід Роману Червінському, судові засідання проводились кожен день. Раз, два, три. Коли вже обрали запобіжний захід,
це судове засідання вже призначають там більше ніж за місяць. Угу. Тобто вже ця справа Пауза. Нікого не цікавить. Цікавило тільки обрання Роману Червінському запобіжного заходу. Розбиратись, чи винуватий в чомусь Роман Червінський, чи не винуватий. От повірте мені, ця справа буде роками слухатися. І не дай Боже в Кіровоградському суді, тому що кіровоградські судді вже показали свою упередженість, максимальну упередженість в цій справі. Розподіл між суддями був з порушенням, про що адвокати вже написали заяву про кримінальну справу. Під час судового слухання судді проводили з порушенням КПК судові засідання. Зараз вже ви бачите, там вночі незаконно продовжили термін тримання під вартою Роману Червінському. Тобто всі дії судді говорять про те, що вони упереджені, але на жаль, вони самі розглядають питання відводу. Адвокати заявляли вже не один відвід суддям. Вони самі його розглядають і адвокатам відмовляють. От така судова система, яка приводить до того, що ні в чому не повинні люди тримаються під вартою вже більше року і нічого не можна зробити. Але я думаю, що все одно ця справа обов'язково буде розглядатись в Європейському суді з прав людини і Європейський суд з прав людини буде ставити, буде висловлювати свою думку з цього приводу. Я думаю, вона нам дуже допоможе для того, щоб Романа Червінського таки звільнити з-під варти. Ви будете намагатися до моменту вашої зустрічі на підготовчому засіданні в кінці травня побачити Червінського, зв'язатися з ним, переговорити? Обов'язково. Вже наш адвокат Константин Глоба намагається потрапити до Романа Червінського. Я з ним сьогодні зв'язувався. Він в процесі, скажімо так. І як тільки буде якась вже від нього інформація, і ми обов'язково будемо всі з ним бачитись. І вже коли буде якась від нього інформація, я із задоволенням вам її надам, якщо вас буде це цікавити. Нас буде це цікавити, тому що ми супроводжуємо тему і, звичайно, її розвиток і зміни в темі нам теж цікаві. А сьогодні ми дякуємо вам за розмову. І я нагадаю нашим глядачам, що ми спілкувалися з адвокатом Романа Червінського. Одним із буде правильно сказати, так? Тому що працює кілька фахівців над цією справою в захисті, паном Віктором Василюком. Спасибі вам ще раз. І я так розумію, що до зустрічі... Дякуємо і до перемоги на всіх фронтах. Або в Кропивницькому районному суді, або раніше, якщо це буде телефоном, чи отак, як зараз, через Zoom. Спасибі. Дякую. Скоріше за все, засідання апеляційного суду буде раніше, ніж 25-го, але це можливо. Угу. Спасибі. Будемо супроводжувати теми. Так, дякую дуже. Я хочу сказати про те, що поки ми розмовляли, то читаю новини, ось їх репостять активісти про те, що Кропивницький апеляційний суд звинуватив прокуратуру у тиску на нього. Ну і там є стаття про те, що відомо. Ще не встигла прочитати її всю, прочитаю пізніше. Але я до чого? Я не суддя, і навіть не адвокат, і не прокурор. І я не знаю, чи винен Червінський, чи ні. Але оці моменти... Сам процес? Так. Це просто жах, це ганьба, і це неймовірний... Про те, як відбувається судовий процес, оце в мене викликає питання. Що це дійсно може створити прецедент, і типу цим лайфхаком можна буде користуватися далі під соусом воєнного стану або там ще щось. Сама порушення в частині ведення процесу, ось що викликає у мене дуже великі занепокоєння. Ці суди під покровом ночі, прямому сенсі люди, слова, 10 вечора було, чи щось близько кроби, того, так. Чи навіть більше, біля 11, там, 11 було, туди, да, щось таке. Слідкував. І адвокати були присутні, вони стояли біля паркану, біля входу в суд, але їх не пускало туди чомусь. Ну, тобто, їх не треба було викликати повісткою, чи там якось їх десь шукати, бо вони там уже в готелі відпочивають, трубку не знімають, знаєш. Ні, вони стояли тут поруч, вони хотіли зайти в приміщення. Є судді, є прокурори, є адвокати, тільки за дверима. А от відбувається так, як відбувається. Ось це викликає в мене питання. І це людина, яка була при посаді, так? А що казати про звичайних людей? Оце мене дуже бентежить. Тому спостерігаємо далі за справою, інформуємо вас, знайте більше, робіть свої висновки. А ми, наше завдання як журналістів, спитати у всіх.
Це CBN, M&M's.